Здається, Бердичеву щиро і привітно посміхнулася перспектива до багатьох існуючих своїх статусів додати статус одного з визнаних шахових осередків України. Право так думати місцевим і не лише фахівцям цієї гри дає факт успішного, на їхню думку, проведення у місті третього меморіалу Володимира Зака. Уродженець Бердичева, радянський шахіст, шаховий літератор, кандидат у майстри спорту та заслужений тренер СРСР Володимир Зак увійшов до історії шахів серед іншого тим, що виховав цілу плеяду майстрів воістину світового класу. Я спілкувався з великим тренером другим житомирським Михайлом Іванович Тросман, а він вас знав лично, Зака. І він говорив, що це реально дуже такий видаючийся чоловік, не тільки як шахматист, прекрасний тренер. Вот, но как человек он был идеальный, дети его очень любили. Поэтому и показывали удивительные результаты. А результаты следующие. Он воспитал экс-чемпиона мира Бориса Спасского. Он воспитал претендента на это звание Виктора Корчнова. Гата Камский был претендентом. Много гроссмейстеров, такие как Ермолинский, Кочиев, Вольф Пертерина среди женщин и порядка 20 мастеров спорту. То есть таких результатів на той момент в Совєтському Союзі ніхто не показував. Чи то нове місце прописки, чи то натхнення і бажання людей, котрі закохані у шахи, а скоріше за все і те, і інше, подарували присутнім в оновлених бібліотечно-молодіжних стінах М-формації стійке відчуття того, що турнір пам'яті всесвітньо відомого бердичівлянина отримав нове дихання та потужнє майбутнє. Президент обласної федерації шахів і, до речі, один з учасників меморіалу Артем Сачук зізнається, до того, як остаточно облаштуватися тут на місці, у багатьох була певна осторога, мовляв, чи відповідатиме рівень прийому всеукраїнському статусу. Та, зрештою, все стартувало достойно. Сам рівень проведення дуже гарний, сучасне нове приміщення, тепло, є Wi-Fi, сучасні от столики, столи, чудово. От, ми з свого боку допомогли інвентарем провести і, скажімо так, от наша практика свідчить, що якраз проведення таких турнірів пам'яті видатних земляків, вона збирає найбільшу кількість людей і такі турніри набирають оберт. От ми за місяць в Житомирі будемо проводити меморіал Михайла Маниловича Тросмана, теж заслуженого тренера України. Такі фігури об'єднують людей. І я думаю, що на наступний рік тут буде набагато більше учасників, ніж в цьому році. 34 учасника. Цифра, на перший погляд, не надто вражаюча. На відміну від географії цих учасників. Бердичів, Житомир і мало не вся область. А також Черкаси, Вінниця, Чернівці та навіть Київ. Найменшій шахістці, житомирянці Марині Петренко, 8 років. Найстаршому – Володимиру Рубецькому із Калинівки, далеко за 70. Усі ці люди володіють унікальним секретом – шахи – то шлях до внутрішньої гармонії. Для багатьох типів характеру підходить шах. І для тих, хто дуже швидкий, вони їх уповільнюють. Для тих, хто дуже повільний, навпаки, десь є різні регламенти і формати гри, які примушують пришвидшуватися людину. От. І взагалі шахи як база для всестороннього розвитку, кар'єри. Ну, ми бачимо чимало світових прикладів, коли людина, ну, от, наприклад, є такий Кеннет Рогов, він гросмейстер і професор американський, дуже відомий. Нещодавно ми бачили, як латвійська міністр фінансів, теж гросмейстерка, обіграла чемпіонку світу з Китаю Ху Ейфань. І таких прикладів багато. Грали на меморіалі за правилами ФІДЕ. Швидкі шахи, швейцарська система. На успішне проведення партії кожен з учасників має по 15 хвилин. Переможець мав визначитися за 9 турів. Але так сталося, що його ім'я стало відомим тоді, коли частина шахістів ще чаклувала над дошками. Для будівельника з Бердичева, колишнього вихованця «Білої тури» Дениса Крошнякова, шахи – це куди більше, ніж хобі. Дізнатися, що переміг, каже, звісно, було приємно. Було важко грати, але ну, звик вже з такими грав, і сильніші були, так що опит є. І... А так, ну, змусили вас понервувати трохи? Особливо в 8-й тур, коли я зігнув фігуру, то довелося трошки понервувати дуже сильно.
По-перше, вже всі мені казали, що я виграю, якби, а вийшло так, що зівок, і прийшлося рятуватися. Ну, слава Богу, все обійшлося, і це дозволило мені взяти сьогодні перше місце. Наступного року, якщо буде проводитись таке, плануєте приймати участь? Взагалі так. Ну, кажуть, що ось до, навіть не то, що от через рік, а от будуть старатися турнірів проводити більше. Тобто, от я спілкувався тут з директором, вона казала, що якщо треба, от завжди от зал можете, ну, якщо там турнір якийсь вони виділяти завжди будуть, що це краще якби всередині хай діти грають, чим діти там будуть гуляти, чи ще щось, чи десь там ходити по вулицям. То краще хай займаються, грають, поки є час. Друге місце на меморіалі посів Георгій Ментенко з Чернівців, третє – житомирянин Артем Лудіщев. Усіх їх грамотами, медалями та преміями відзначили організатори від міського центру «Спорт для всіх» та генеральні спонсори. Окрім того, преміювали кращу сімку учасників, кращого ветерана, гравця з найвищим рейтингом, найсильнішу шахістку жінку та найуспішніших юнаків і дівчат. Організатори сподіваються, що наступного року вшанувати пам'ять Володимира Зака до Бердичева приїде куди більше любителів шахів. А допомогти у цьому може шаховий туризм. Є, виявляється, на світі і такий. Це можливість для міста заявляти про себе на всю Україну. Бо ми цей турнір в тому числі рекламували на сайті Федерації шахів України. І зараз оці люди з 5 областей роз'їдуться і розкажуть, що от чудово в Бердичеві, чудові умови, там гарно нас зустріли, кава, чай, і призи, і атмосфера. І на наступний рік приїде багато і в Бердичев, і в Житомирську область. Почну з того, що всім учасникам понравились умови. Вот этот комплекс, эта библиотека, которая так приятно обновилась. И реально все участники были в шоке от того, что в шоке в хорошем смысле этого слова, что условия идеальные, сказали. Это все признавали. Это не моя оценка, я основываюсь на оценке участников турнира. Спасибо работникам библиотеки, директору библиотеки. Тут много героев шахматистов высокой квалификации. Были международные мастера, мастера спорта, кандидаты в мастера. Шахматисты показали высокий уровень игры. Еще этот турнир интересен тем, что здесь играли как 8-летние детки, так и пенсионеры, которым уже под 80. То есть как любви все возрасты покорны, так и шахматам все возрасты покорны.